Фраза, котра допоможе вам не нервувати і відпускати безліч проблем, навіть якщо щось дуже злить. Я цьому навчився в весільній індустрії, так як я працюю фотографом, і інколи потрібно нікуди не спішити, тому що тоді може бути катастрофа. Що це за ситуація? От зараз, наприклад, попереду мене машина, яка нікуди не спішить, дуже повільно набирає, дуже маленька швидкість, повороти, все. Неможливо за ним їхати, от просто дуже сильно злить. Але в весільній індустрії є такий момент, коли ти нікуди не можеш спішити. Чому? Тому що в тебе в машині торт. І я собі взяв за правило, от коли щось таке відбувається, я уявляю, що попереду у людини в машині великий 3- або 5-ярусний торт. І я відпускаю цю ситуацію, і розумію, що він не може спішити, я йому співчуваю, а якщо він зараз десь різко поверне або затормозить, все, тоді буде провал на весіллі. Тому і в житті можете взяти цю ситуацію, якщо щось вас злить, що хтось повільний або щось не так, уявіть, що він зараз везе торт.